Параграф 19. Пам'ять про українську Революцію та Голодомор в Україні 1932 1933 років Боротьба за нову Україну. Протягом 19 століття українські землі перебували під владою Російської та Австро-Угорської імперії. Українські селяни, кріпаки змушені були тяжко працювати на панів. Більшість українців не мала змоги навчатися. У Російській імперії навіть українська мова була заборонена, але українці не полишали мрії про волю. Сприятливі обставини для боротьби за визволення українського народу від іноземного панування склалися на початку ХХ століття. У 1914-1918 роках відбулася Перша світова війна, у якій брали участь усі тогочасні великі держави. Війна стала справжньою трагедією для багатьох народів. У боях загинули мільйони солдатів. Мирні жителі страждали від руйнувань і нестатків. Бойові дії відбувалися також і на українських землях Західна Україна. Поступово в ході війни Російська і Австро-Угорська імперії ослабли. Стомлені війною народи повстали, скинули владу ненависних імператорів. Так розпочалася Українська революція 1917 1921 років. Боротьба українського народу за національне визволення та краще життя. У роки української революції народи, що населяли Україну, боролися за право вільно розвивати свою культуру, розмовляти рідною мовою, прагнули побудувати державу, у якій поважали б демократичні права і свободи кожної людини. Важливим питанням революції була також боротьба за те, щоб господарство країни розвивалося в інтересах простого народу, а не лише заможних верст суспільства. Варто запам'ятати, революція швидкі та рішучі зміни в житті суспільства або в одній з галузей життя суспільства. Демократія спосіб управління державою, за якого владу здійснює безпосередньо народ або обрані ним представники. На вулицях Києва навесні 1917 року було гамірно. Сюди прибували люди з усіх куточків України. Щоб обрати Українську центральну раду, вона мала стати виразником інтересів народів України в боротьбі за встановлення справедливого ладу. На чолі революційного народу став видатний український історик Михайло Грушевський. Найважливішим досягненням Центральної Ради на чолі з Михайло Грушевським було проголошення незалежності Української Народної Республіки в січні. 1918 року. Саме це рішення сприяло утвердженню у свідомості українського народу необхідності відстоювати незалежність, а внесок Михайла Грушевського в розвиток державницької ідеї нащадки відзначили спорудженням у 1998 році пам'ятника цьому видатному діячеві в Києві неподалік Київського міського будинку вчителя. Саме в цій будівлі працювала Українська Центральна Рада. Революційна боротьба в Україні протягом 1917 1921 років була дуже напруженою. З народженням Незалежної України не змирилися зовнішні вороги. Протягом 1917 1921 років українські землі зазнали нападу численних завойовників. Які знищували усіх, хто захищав незалежність України, в історичній пам'яті нашого народу назавжди залишиться подвиг героїв Крут холодного дня, 29 січня 1918 року. Юнаки та молоді старшини дали відсіч загонам російських більшовиків на залізничній станції Крути. Вони виступили проти значно численнішого ворога, щоб затримати наступ більшовиків на місто Київ. Однак вони також стали одними з перших жертв жорстокості завойовників: юнаків, які відступаючи заблукали в темряві, захопили в полон і безжально розстріляли вороги. Згодом їх з почистями поховали в Києві на Оскольдовій могилі. Але більшовицька влада знищила місце поховання. Та пам'ять про подвиг крутян ретельно оберігали учасники бою. На честь їхнього подвигу написані спогади, історичні дослідження, книжки, поезії, знімають фільми. А на місці бою на Чернігівщині 2006 року відкрили меморіальний комплекс. У буремні роки української революції на заході нашої країни незалежність виборювали воїни Української Галицької армії. Уга. На жаль, багато героїв полягло в нерівних боях з польськими військами на західноукраїнських землях. А жителі Західної України шанують пам'ять про героїв, визвольних змагань і дбайливо доглядають місця їхніх поховань. У наш час на Личаківському цвинтарі у Львові споруджують меморіал воїнам. Уга центральною спорудою меморіалу є колона з бронзовою скульптурою архестратига Михаїла з добовою гілкою в лівій руці і мечем у правій. В умовах напруженої боротьби за збереження Української держави 22 січня 1919 року відбулася надзвичайно важлива подія проголошення акта «Злуки воз'єднання Української Народної Республіки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки з УНР в єдину незалежну державу. Цей день визначають як День Соборності України. Він є символом прагнення українського народу до єдності та національного визволення. Злочини проти українського народу напружена боротьба українців за збереження незалежності в року української революції 1917-1921 років. На жаль, завершилась поразкою. Більшість українських земель окупували російські більшовики. Багато горя вони завдали українському народові. Під час прогулянок столицею нашої держави на Київських пагорбах ви можете натрапити на бронзову постать маленької дівчинки. Це пам'ятник дітям, які померли під час Голодомору 1932-1933 року в Україні. Голодомор страшний злочин проти українського народу. Його вчинила комуністична влада на чолі з Іосипом Сталіним для того, щоб налякати і підкорити українців. У селян вилучали не лише зерно, а й усі істівні припаси. Якщо хтось намагався чинити спротив чи збирав колоски на полях, щоб прогодувати дітей, то він підлягав жорстокому покаранню згідно із законами про п'ять колосків. Голодомор став тяжкою раною на душі українського народу. Страшною смертю загинули від трьох до шести мільйонів осіб. 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-1933 років в Україні, який визнав події геноцидом українського народу. Варто запам'ятати. Геноцид, злочинні дії з метою знищення певної спільноти людей. Окрім селянства, комуністична влада переслідувала і винищувала всіх, хто розумів її жорстокість і міг чинити опір злочинам радянської влади. Огонінь зазнали видатні українські науковці, письменники, політичні діячі, учасники національно визвольних змагань часів української революції.